шостий місяць навчаються онлайн. Чому у школі на Хмельниччині немає обіцяного укриття? Аби не замерзли, як обігрівають диких тварин у Хмельницькому реабілітаційному центрі? Фотовиставку «Історії з окупованого Криму» презентували в обласному центрі. Чиї роботи можна побачити на представленій експозиції? 25 січня, отримавши уламкові поранення, загинув Олексій Демедюк. Чоловік потрапив під мінометний та артилерійський обстріл. Родом Олексій з Волочиської тергромади. Цю інформацію підтвердили у Волочиській міській раді. За їх інформацією, народився Олексій 27 жовтня 1980 року. Проживав в селі Лозова Волочиської громади. Закінчив Маначинську середню школу. Навчався в Дзеленецькому професійному ліцеї. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до лав ЗСУ. Стало відомо про загибель ще одного військового з Хмельниччини Олександра Гоменюка. Воїн загинув у боях на Донеччині. Олександр Гоменюк родом з Кам'янця-Подільського. Чоловік був командиром відділення. Про це повідомив Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посідко. Про дату та час прощання із воїнами повідомлять додатково у громадах. Станом на 7 лютого від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 133 тисячі 190 російських військових. Противник втратив 3245 танків та 6443 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2232 артилерійські системи, 461 реактивну систему залпового вогню та 227 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 294 літаки, 1958 безпілотних літальних апаратів та 284 гелікоптери, 5107 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, спеціальної техніки 208. За 349 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 796 крилатих ракет. Третьокласниця Каріна Іваніцька вчиться в Корученецькій гімназії онлайн, бо в школі немає укриття. Краще ходити до школи, ніж сидіти вдома, тому що в школі цікавіше. Із її слів, інтернет в неї є, коли в селі є електрика. Її шестирічна сестра Ангеліна в першому класі і також онлайн вчиться писати, читати і рахувати. Дідусь Каріни Ангеліни Олександр Іваніцький, який разом з жінкою наразі доглядають онуків, каже, це не навчання. Як може дитина онлайн в першому класі чогось навчитися? Це ж жах. Я ці питання задавав голові громади, байдуже. Це не моя вина. Бомбосховище не зробили, школу не приготували. Учителька Ангеліна Валентина Якимовська розповідає, їй не легше, ніж її учням-першокласникам. Я не можу навчити онлайн, взяти за руку і показати, як зробити з'єднання будь-якої букви, як навчити писати. Тим більше зараз нова українська школа, все повинно бути в грі. 66 учнів 1-9 класів та 20 дошкільнят не відвідують гімназії, дитячий садок і приміщенні. І батьки обурюються тривалим онлайн-навчанням, каже батько трьох школярів Анатолій Сопко. Жінка працює, я можу за дітьми дивитися, а з тими гаджетами не зможу я купити три гаджети, а дітки хочуть до школи. Є такі завдання в сина в 4 класі, що я сама йду там в інтернет і сідаю на віранді тихенько, щоб він не бачив, і приходжу, тоді така розумна розказує дитині. Питання облаштування укриття порушували ще до початку навчального року, каже директор гімназії Руслан Римар. Ще буквально із закінчення минулого навчального року. Це кінець травня, початок червня. Директор каже, пропонували кілька варіантів для облаштування укриття поблизу гімназії, та всі вони не відповідають вимогам. Розповідає, облаштували б укриття своїми силами в навчальному закладі, та в гімназії зовсім немає підвалу. Це льов, але він досить невеликих розмірів, досить старий. Документально він нас рахується, що він введений в експлуатацію в 51-му році. За його словами, для гімназистів та дошкільнят мали купити будинок хобіта, на що в листопаді на сесії селищної ради виділили гроші з освітньої субвенції, розповідає завідувачка сектору публічних закупівель Галина Стецюк. Перша закупівля була оголошена 22 листопада. Торги не відбулися, так як жоден з учасників не заявився. 30 листопада у нас є звіт про те, що торги не відбулися. 16 грудня було укладено прямий договір, і я договір передала на проплату до бухгалтерії. Далі моя робота закінчилася. Головний бухгалтер Тетяна Козак каже, за 590-ю постановою уряду купівля укриттів не входить до першочергових платежів, як їх облаштування. Воно було в якійсь там 7-9 черги, воно не йшло першочергово по оплаті. Все занесли в казначейство, все зареєстрували, але оплата не пройшла до 31 грудня 2022 року.
За її словами, договір на понад 663 тисячі гривень укладали з тернопільськими підрядниками. І коли проплата не прийшла, запропонували зачекати. Мабуть, до середини 23-го року. Вони кажуть, ми так довго чекати не хочемо. Тому ми зробили накладну на повернення цього товару. Депутатка селищної ради Вікторія Яременко каже, до неї звернулися батьки учнів Кориченецької гімназії, щоб з'ясувати, коли буде укриття і очне навчання. І розповідає, натрапила на документ, який її здивував. Постачальником був доставлений товар, установлені терміни, але не було подано оригінали чи завірені копії документів, що засвідчують якість товару, вимогам стандартів чи технічних вимог. Було прийнято рішення про повернення товару і рахунку без здійснення оплати. Тобто, де тут така значейства вина чи постанова, я не бачу. Із її слів, громади Хмельниччини, які купили укриття у львівської компанії, вже їх отримали і заплатили за них, згідно з платіжними документами, дешевше. Для чого було шукати Тернопіль з вищою ціною, ще й неякісним товаром, я не розумію. Мене сконтактував голова з підрядчиками, я не шукала підрядчиків. Коментар голови я ще не чула, особисто його немає. Голова Сергій Волковинський телефоном розповів, він на нараді в районній раді, а що закупівля зірвалася, винне казначейство. Голову, каже депутатка, звали на батьківські збори і той пообіцяв, що укриття буде. Там був скандал і він їм на тих зборах пообіцяв, що гроші будуть виділені сесії на укриття. І так ми плануємо десь в кінці лютого, на початку березня сесію провести і закласти за нові кошти. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. На жаль, обігрівати електрикою неможливо, бо світло постійно виключають і фактично його немає. То тварини можуть померзнути, ну і, відповідно, загинути. Директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Польохін каже, аби не померзли леви, страуси та каракал, у вольєрах встановив буржуйки. До цього опалював їх електричними конвекторами. За словами відвідувачки центру Людмили, вона разом з сином принесла гроші на закупівлю кормів для тварин. Баранчика, вовка побачив, кролика побачив. Оленя, верблюда. Ми прийшли трошки розважити дитиною, хоч все-таки на дворі війна, знаємо, що потрібно підтримувати тварин. Вважаємо, що треба відвідувати такі заклади для того, щоб допомагати фінансово, могли купувати цим тваринам корми, їжу і могли їх утримувати. Сергій Полюхін каже, дівчинці каракала 2,5 роки. Раніше тварина жила в Миколаєві у квартирі. Господарі виїхали за кордон, тварину передали в центр. Літом до нас поступив каракал. Це тварина, яка теплолюбива, вона потребує тепло. Так само в кінці літа маленьких передали нам страусів. Обстріляли наші енергетичні структури. У нас раніше були обіз'янка і, допустим, леви. То вони грілися, калоріфери настояли від електрики, вони працювали, ми собі регулювали, виставляли температурний режим. На жаль, зараз це світло в нас дуже всі знають, проблеми великі, світла нема, прийшлося переводити всіх цих, що я назвав, що ще поступили тварини, встановляти їх в їхніх вольєрах буржуйки. У каракала і страусів потрібно цілодобово підтримувати температурний режим, розповідає Сергій Польохін. У страусів треба, щоб було як мінімум 20 градусів. У каракала так само, може, 18-20, щоб було. Сергій Польохін каже, дрова для буржуйок заготовляє самостійно. По дрова їжджу, фасадки, де приходиться, знаходжу палки, що попадало, що вітер зламав. Збираю, привожу і, скажімо так, ріжемо і опалюємо цим, бо дуже велика потреба на добу потрібна. Може, куб, може два. Тут залежності від температури. За словами Сергія Польохіна, всього в реабілітаційному центрі живе 100 тварин, яких утримують приватним коштом. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Світлина, що відкриває сьогоднішню виставку дружини та кількамісячної доньки кримського політв'язня Емілія Джемаденова, якого окупаційна влада заарештувала у 2016 році за сфабрикованою справою «Співпраця з терористами». Ця і ще 21 фото історії політичних переслідувань жителів Криму, зокрема кримських татар, які влаштувала після 2014 року окупаційна влада Російської Федерації. Троє українських репортерів – Аліна Смутко, Тарас Ібрагімов та Альона Савчук – з 2014 по 2019 рік їздили до окупованого Криму, аби засвідчити порушення прав людини російською владою і привернути до цих фактів увагу української та світової спільнот. Внаслідок кількарічних поїздок отримали заборону на в'їзд від 10 до 35 років, розповідає одна з авторок світлин Альона Савчук. Наша принципова позиція була, ми не акредитовувалися в окупаційному МЗС, тобто ми їздили
виплатили анонімно, хоча прекрасно розуміли, що всі все знають. Те, що за нами стежать, ми знали, те, що про нас знають, ми знали, але зазвичай не відсвічували. У нас з Аліною було буквально кілька нюансів, коли нас перевіряли документи. Наразі 155 жителів півострова, які є громадянами України, ув'язнені за політичними та релігійними мотивами на території Криму та Російської Федерації. Про це розповідає голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. За її словами, після окупації місцева влада розпочала фабрикацію кримінальних справ переважно за звинуваченням в тероризмі або екстремізмі. Наприклад, найтиповіші справи проти кримських татар – це звинувачення у організації, в участі в організації Хізбут-Тахрір. Жодних доказів не надається. Вся справа будується на тому, що свідчення дають так звані таємні свідки, але потім з'ясовується, що ці таємні свідки – це якраз ФСБшники, які самі ж дають свідчення проти таких людей. Сьогодні фотовиставку «Історії з окупованого Криму» презентують в Хмельницькому в приміщенні торгівельного центру. Перші гості – представники засобів масової інформації, місцевої влади та правозахисники. Одна з них – координаторка громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини Анастасія Площинська, розповідає про свої враження від виставки та презентації. Мені, як і під час презентації, так і під час перегляду світлин, дуже складно, дуже боляче за Україну, але разом з тим я дуже задоволена, що в Україні дуже багато правозахисників, журналістів, які не втомлюючись борються за права людини. Головна задача правозахисників – це не лише надання ефективних механізмів захисту, це як супровід справ в суді, звернення в Європейський суд з прав людини, а ще й актуалізація інформації про тих людей, які захищають Україну, які є, по суті, в складних умовах. За словами авторки світлин Альони Савчук, Хмельницький – перший обласний центр в Україні, де демонструють фотовиставку. Переглянути світлини всі охочі зможуть до 16 лютого. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Як поводитись під час обстрілів? В умовах артобстрілу або бомбардування просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте в будівлі, рушайте до найближчого укриття, тримайтесь на відстані від вікон, для уникнення уражень нервової системи рухайтесь з відкритим ротом та закривайте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструмент для розбору завалів. Якщо ви перебуваєте на вулиці, лягайте на землю в заглиблення, яма, канава, на живіт. Кулаки закривають шию, рот відкритий. Ви маєте розміститись максимально пласко відповідно до поверхні. Не ховайтеся за авто чи кіосками. Після завершення обстрілу зачекайте 10 хвилин перш ніж встати. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.